Всім привіт! З вами Юля, ми на каналі Польський ту, і в цьому відео ви вивчите фрази, як розповідати про поганий настрій. Якщо хочете вивчати польську частіше щодня, то підписуйтесь на інстаграм мій і школи, тому що там з'являється ще більше корисностей. Починаємо. Наша перша фраза, найбільш базова, «Mieć zły настрой». І польською «настрой» і «хумор» – це те саме. Це синонім. Можна повідати «мам злий настрой», можна повідати «мам злий хумор». Наприклад, можу повідати «мам от самого рана злий настрой». «Встала левою ногою». Тобто я встала не з цієї ноги. «Встала левою ногою, мам злий настрой». Як же інакше ми можемо розповісти про свій поганий настрій? Можемо сказати, що хтось є не в хуморі. Бить не в хуморі. Тобто бути не в настрої. Хіба мій шеф не є в хуморі діч? Ютро пуйде просить підвишка. Хіба мій шеф не є в хуморі діч? Тобто мій шеф сьогодні не в настрої. Пуйде ютро просить підвишка. Я завтра піду просити про підвищення. Які ще в нас можуть бути фрази? Можна сказати «бить не в сосі». Сос – це соус. «Бить не в сосі» – це такий більш сленговий варіант, як сказати «в мене поганий настрій». «Бить не в сосі». «Наша котка дісь децидовані не в сосі». «Гласкавам йо і нагле мені угризла». «Наша котка здецидовані не дісь в сосі». «Гласкавам йо і нагле мені угризла». Тобто, наша киська сьогодні щось не в настрой. Я її гладила, і вона мене вкусила. Быть не в сосі. Хтось є не в сосі діше. Йдемо далі. Наступна фраза – чуть ще не своє. Чуть ще не своє, тобто відчувати себе якось дивно, інакше. Чуть ще не своє. Останні кілька тигодні по нашому розстанню чує ще не своє. Цілий час сідзе вдома. Останні кілька тижнів по нашому розстанню чую ще не своє. Тобто останні кілька тижнів після нашого розставання я відчуваю себе дивно. Не своє, тобто не по-своєму, не так, як завжди. Дивно. Не своє. Leonard? What is it? I made tea. I don't want tea. Заходимо в ще більш сумний настрій, ще більш негативні вирази. Бить пригнебленим. Хтось є пригнебленим. Чи дуже-дуже смутний. Єстем пригнеблена через таку окропну погоду. Чи може мам депресію? Єстем пригнеблена. Тобто зовсім людина не має настрою, вона дуже-дуже сумна. Єстем пригнеблена. Наступний зворот – «mieć doła». Це сленг, тому що «ду» ми розуміємо, що це «низ». А «mieć doła», тобто бути в такому дуже поганому місці. Ну, можна це порівняти з ямою, такою емоційною, кажемо про емоційну яму, і тут це власне «mieć doła», «mam doła». Кожен хоч раз в житті ма doła і не ві, що далі робити. Кожен хоч раз в житті ма doła і не ві, що далі робити. Тобто кожен хоч раз в житті має такий дуже поганий настрій, складний момент, емоційну яму. Складно перекласти це одним способом і не знає, що далі робити. Як варіант, теж можемо сказати, що хтось є здоуваний. Знаю, складно вимовляти це «у» і «в». Здоуваний. Тобто подавлений, бо знову «ду» – здоуваний. Єстем здоувана останніми видаженнями в світі. Але не можу на то вплинути. Єстем здоувана, тобто я подавлена тими останніми подіями в світі, але не можу на це вплинути. Хтось є здоуваний. Наступна фраза – «бить заламаним». Заламане, особа заламана, коли вона не знає, що далі робити. Це те саме, що подавлена. Пригнебьоний, здоуваний, заламаний.
Polacy są załamani rosnącymi cenami na żywność. Polacy są załamani rosnącymi cenami na żywność. Тобто поляки подавлені через. Вони дуже неприємне мають відчуття заламане. Дословно заламати – це заламати комусь щось. І тут це в дуже негативному значенні. І останні два звроти, останні дві фрази. Бить в розпачі. Це вже один з найнижчих пунктів. Хтось є в розпачі. Тобто в розпачі, увага, по-польську розпачі, тверде чи. Po rozwodzie ona była w rozpaczy, ale nie pokazywała tego dzieciom. Po rozwodzie ona była w rozpaczy, ale nie pokazywała tego dzieciom. On jest w rozpaczy, ona jest w rozpaczy, ktoś jest w rozpaczy, тобто w rozpaczy. I ostatnia fraza na сьогодні. Nie móc się pozbierać. Co to oznacza zbierać? Тобто coś zbierać. Się pozbierać, тобто pozbierać samego siebie. Тобто ktoś nie może zbieratися do kupy. Tak by to można było pojasnyty. Po utracie żony on do tej pory nie może się pozbierać i wrócić do pracy. Після втрати дружини він досі не може прийти до себе, зібратися до купи і повернутися до роботи. It's gonna be all right. I'm gonna be okay, right? So you're gonna be okay. Це було все на сьогодні з цих фраз. Розкажіть в коментарях, які ще емоції вам потрібні. І в наступних відео ми підберемо фрази, які дозволять вам виражати ці емоції польською. З вами була Юля, канал Польський Туй. Тут ми вчимо польську. Па-па!